Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні посилка з аукціону Віоліки. Зараз разом з вами подивимося, що ж я тут у нас придбав. Запаковано. Я не знаю, як так можна пакувати посилки. Запакована посилка просто тут бумагу. Тут у нас відкритки, які вже, в принципі, пошкоджились. Гілки занягнулися. Ось таку просто бумажку. Просто бумажку формата. Невже не можна було купити конверт? Ну, дай Бог, добре. Ну, зараз разом з вами подивимося, що ж у нас тут пройшли за відкритки. Така ось відкритки. Що у нас завтра за будівля? Поштова листівка, кстати. Крим. Лівадія. Загальний вигляд палацу. Ось, тираж 50 тисяч штук. Такі описані. Поштова картка. Підпис нам. На добру пам'ять. Такась цікава відкритка, кстати, щось дуже м'яка. А, це ще одна така відкритка. Поштова картка. Так, що у нас ще таке є? Тут поштова картка, така ось дуже гарненька, але пошкоджена. Пошкоджена, в принципі, що у нас не буде коштувати. Ось така ось відкритка. Знаєте, це був благодійний аукціон. Так, підрізано все. Неакуратно це обрізане. Чудова відкритка. Цікава відкритка. Але пошкоджена. Так, що у нас тут? Така ось відкритка в чудовому стані. Вже така дереволюційна, цікава. Також була обрізана під якийсь альбом. Шкода. Також пошкоджена. Також була обрізана зверху. Не знаю, на що це роблять. 1915-го, кстати, году. Пам'ять. Ось. Так, ось така ось відкритка. Якась іноземна. Так, що у нас тут? Так, тоже така ось. Рождество Христове. Що, відкритка? Яківик немає. Поштова відкритка. Доволі таки цікава. О, підписна. Ну, хто хоче, на пам'ять прочитаємо. Зараз у нас немає часу. Ось така відкритка, мабуть, обрізна. Та обрізна. Це було обрізано. Спорчено. Ось така теж обрізна. Гарна відкритка, але обрізна. Ось відкритка. Обрізна. Обрізна ось такий штампик. Ось. Ще одна відкритка. Хтось їх обрізав, все попорчено. Не забав, хтось обрізав. Теж обрізано. На фото я це не бачу. Той 1906 год. От. Шкода, загнути тебе я не могу. Ось таке ось. Тут щось. Чудова відкритка. Вроді би, здається, не обрізна. Так, це у нас вже пострадавши, але теж така гарна відкритка. О, з днем 8 марта, фото відкритка. Так, ще одна така відкритка. Ось така ось відкритка в плачевному стані. Відкритка ось така відкриває. Ось така ось відкритка. Це теж така цікава відкритка була. Тонка. Так. Ось така ось відкритка. Дуже, здається, не обрізна. Так.
І ось такі ось дає нас Мирон Нахімов. Чудова відкритка. З аукціону Віоліті. Можете переходити, багато що замовляти, багато цікавих речей там продаються для колекціонування. Всім дякую за перегляд, швиденький такий. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. До побачення.